Продовжується київський ранок, як бачите, ми вже не самі, дякуємо Жені Золотухіну, але тепер переходимо до нашої гості. З нами Яніна Жеман, фронтвумен українського поп-рок-гурту «Марлен», але не знаю, чи поп-рок, чи як себе взагалі вбачають, тому що будемо з'ясовувати з жанрами теж по ходу. Ну, по-перше, доброго ранку. Доброе утро. Ось як взагалі рок-виконавцям, рок-зіркам прокидатися вранці чи не лягати? Тому що це вічне запитання для творчих людей, а для рок-н-рольних, напевно, ще воно гостріше стає. Как рок-звездам проспаться, честно, не знаю, не отношу себя к рок-звездам. А деяких до поп-зірок? Чи просто так скромно, ну мы еще не зірки, мы працюємо? Последний вариант. Да, сегодня я встала в 5 утра, потому что я только прилетела с отдыха. Вау. Таиланд, там минус 5 часов, поэтому... А градусы, разница в градусах еще ширше, так это диапазон? Да, сегодня я так немножечко все время удивлялась по ходу. По дорозі сюди. Дивувалася, це добре таке слово для того, щоб описати емоції. Да, все було з улыбкою, півтора часа в пробці з улыбкою, погода з улыбкою, ну, як-то нравиться. Отже, назва «Марлен». Да. То коли я почула, що рок, поп-рок, гурт, то я думаю, вже може Менсон. Чи це Марлен Дітріх? Хто вас надихав, коли ви назву вигадували? Нас вдохновляло неудачное предыдущее название. Мы просто уже надо что-то придумать, чтобы была ассоциация. Ну, Марлен Дитрих, наверное, все-таки что-то сыграла в этом роль, потому что когда я думала не своим же именем называть, это как-то не очень так. Но женская энергетика должна была присутствовать. Ну, почему-то Марлен, не знаю. Вот как-то детей же называют, не спрашивают, а почему тебя зовут Янина? Ну, так получилось. Наша девочка Марлен. Тут це якісь діти ще, так вже? Да. А скільки у вас у гурті людей? Що ми розуміємо, що це гурт, але ви сьогодні в нас в гостях одна. Все ж таки цікаво. Сейчас у нас 4 человека активных, таких это музыканты. Человеки. Все. Да, именно. И 5-й человек наш, Сережа Романов, это автор песен, которые мы исполняли до 2018-го. В 2018-м я начала тоже уже прикладывать ручку свою. Вот. Ну, дуже цікаво запитати, знову ж таки, не боріться там за якийсь сексизм, тому що зараз у нас там по-різному зараз глядачі можуть сприйняти, але ну, дуже цікаво, я з багатьма якби, музикантами спілкуюся, слідкую за рок-музикою та й взагалі. І багато саме серед рок-гуртів є такі досить дивні думки в деяких чоловіків про те, що взагалі жінка як фронтвумен чи там дівчина у рок-гурті, це, ну, типу, якось трішечки не те, скажімо. Як взагалі співпрацюється з чоловіками? Це, звичайно, не моя заява, але тим не менше, якось, як ти ставишся так до подібного? Тому що, ну, я думаю, в тебе не було таких випадків, що тобі хтось там заявляв, що там, якщо ти дівчинка, то йди там не в рок-музику, а йди там співай R&B якийсь, скажімо. Нет. Мне кажется, вообще, в принципе, в группе, где девушка фронтвумен и остальные участники мужчины, будь то рок, на который мы так активно упираемся, или любой другой стиль, наверное, это все-таки нелегко, мне кажется. А тобто є, так, якісь, ну, чи моменти, чи взагалі, коли перетинаються чоловіки з жінками, наприклад? Ну, от фронт-вумен, значить, я от перед ними, да, немножечко. І виходить, що на мені, во-первых, більше відповідальність, во-вторых, хтось же должен все-таки поставити точку в будь-якому розмові, і це приходиться робити мені, поэтому бувають різні ситуації абсолютно, але зато ну, ответственность, вот я не боюсь этого, вообще не боюсь, поэтому мне наоборот нравится. Класс. Вот эта роль. Клас. Тобто іноді доводиться все брати навіть свої тендітні руки, так, і організовувати. І тоді ти знаєш, що точно буде так, як ти хочеш. А цікаво, де проходять ваші виступи і останній концерт? Де ви давали? Крайнє наше виступлення було в Теплом Ламповом. Це таке місце культове вже для Києва. Было сделано так достаточно спонтанно, потому что у нас мы совмещаем заработок для творчества нашего с каверами. То есть мы выступаем с каверами, эти денежки вкладываем в творчество. Поэтому вот именно наша авторская программа была в
теплым ламповым, было достаточно много людей, угу. и приятно нас удивили, потому что люди поют песни. Когда ты редко делаешь концерты, ты не понимаешь, интернет-аудитория, она спокойная, она может поставить лайк, но ничего не написать. Угу. А когда люди поют твои песни, ты такой, ничего себе. Ты відчуваєш кому-то надо. Тобто, оце місце якесь особливе для своєї тусовки, я ніколи не чула. Розкажіть про це місце. Кіра Мазур там вот недавно делала сольник. Выступление. Такое классное. Вот найдите в интернете. Ну, тобто, там очень не почув. Ми не робимо, звичайно, реклами, не делаем, але ну, говоримо про те, що є майданчики місця, і там. Локації в столиці. Це чудово для таких да? молодих гуртів, як Марлен теж є. Де виступати? І, напевно, ще краще, що є свої слухачі. Так, які, ну, повертаючись до каверів, які кавери ви виконуєте? Абсолютно різні. Ми зробили таку програму, яка... Нравится, наверное, вот всем, где мы присутствуем. Ну, вид То до, есть, например. Вид Слободы до Бейонсе. Так, але це зрозуміло. Все звучить в нашій. Діапазон вокальний. Клас. А щось з такого рокового? Рокового? Ну, от у нас Слобода звучить по-роковому, тому і нравиться. Ага, тобто так, саме власне виконання, так? Чудово. І що стосується, все ж таки, власної кар'єри, тому що нас більше цікавлять саме ваші пісні. Наприклад, вихід альбому чи синглів, яка зараз ситуація з цим? Ну, ми обов'язково дуже скоро подивимося кліп, ну а поки що... У нас дуже продуктивний 2018 рік видався. Було 3 сингла. И в поддержку их 3 клипа, 2 из которых ротируются на каналах, на М2, Music Box сейчас взяли. Поэтому песня Киты Кавы, песня Промани и песня Смелыва, которую сегодня, вот я надеюсь, мы посмотрим и ценим, но они нашли отклик и не только у слушателей, а уже и у радиоведущих, у радиоредакторов. Поэтому вот мы заходим потихонечку и вот туда, куда тяжело зайти. Так, я заинтригована этим видео. Ще 2 хвилинки і будемо дивитися. Так, хочу дізнатися, як почався ваш творчий шлях, в якому віці. Я так розумію, ви все ж таки займалися вокалом професійно. Так, займалась. Я взагалі з 6 років в цьому все движу. Була шоу-група «Парное молоко», де дітки просто діти танцювали, пели, все це було в місті, все це було дуже професіонально. Ми представляли країну в різних, взагалі, на фестивалях міжнародних. І там я от дзвонка до дзвонка всю школу, 11 років, я там пропела. Потім поступила в естрадний цирковий коледж. Вот, так что я никогда не изменяла себе, никогда не изменяла сцене. Просто в какой-то момент захотелось все-таки реализовать что-то свое. И вот как только я начала как раз писать сама, поняла, для чого це все робиться. Создання музики взагалі просто захоплює. Ось тут дуже цікаво дізнатися саме про ту точку неповернення, так, коли зрозуміли, що коли ти зрозуміла, і ваш гурт зрозумів, що все треба самостійно плавати, цим повноцінно займатися. Ось у нас інформація про 2015 рік, так, через фестиваль дня, вот, «Рок зима» це в Дніпрі, так відбувалося. І як це зрештою все сталося, так, коли зрозуміло, що і це також буде порада для наших глядачів, можливо, молодих музикантів, що в нашій країні все ж таки можна самотужки своїм талантом, хистом, вмінням, там, наполегливістю, досвідом і, там, і так далі, все ж таки повноцінно зробляти на життя творчістю. Почти все розказала правильно. 2015-му, через два дня у нас... Через два дня. Треба підпис, автограф, зрештою. Ти хочеш просто, щоб... Ні, сказали так. Через два дня у нас буде 4 роки групі. Сложно не начать, сложно продовжать, несмотря ні на що. Несмотря на тисячі нет от тих же радійщиків, і просто сотні нет от каких-то клубів, фестивалів. Тяжело найти своих людей, которые тебя будут поддерживать, идти с тобой. Изо дня в день, опять же, несмотря ни на что. Музыкантам в Украине, музыкантам, именно музыкантам я наголошу, быть нелегко. Угу. Потому что, ну, много, но поэтому не останавливаться. То есть сколько бы раз тебе сказали нет, все равно ты найдешь свое. И свою аудиторию ты найдешь. Просто смотря... сколько ты в этом плане продержишься. Угу. И вот тогда уже, когда 2-3 года, и все поняли, что ты сюда пришел
надолго, тоді вже починати звертати внимание всерйоз. Угу. Ну, ось такі рецепти. Я думаю, все ж таки можемо перейти нарешті до кліпу. Прийшов так, час. Ми так і тягнули вже інтригу. Я дуже хочу подивитися. Краще почути, краще побачити, ніж говорити. Зможем пригадати, давно заплющую очі, тихо ти спати не хочеш, тож побігли під дощем на стелі танцювати. У мене дуже простія, і в нікуди ластія, чекаєм відповіді від вас. Ми будуємо мости, що один нікуди, хочемо зберегти свій час. Покажи мені свої крила. Я сьогодні смілива. Ранок розплющує очі, тихо ти спати так хочеш. Місто забуває дні без нас. Телефон гаряча кава, розкаже щось цікаве. А на вечір знов на стелі танцювати. Випустіє і несе нас течія. Парує мости, нам розуміти, хто у світі ми є. Покажи мені свої крила, розкажи, що я твоє диво. Розкажи мене, само ж диво. Я сьогодні смілива. Така смілива в усіх сенсах і пісня, і кліп на неї. Так, дуже сміливий відео, дуже смілива відеоробота. І взагалі така яскрава. Як довго ви знімали цей кліп? Дуже швидко. Для кліпу просто це менше 12 часов навіть. Ми почали, вийшли в зйомки в 5 вечора, підготовлюватися почали, в 2 ночі ми закінчили вже. Что скоростные ребята. Ну и песня очень быстро была написана. Просто я ехала в поезде. Это твои авторства. Да-да-да. Я ехала в поезде, и мне пришел куплет. Первый куплет вот в голову. Вот прям такое именно маршировочное. Вот как колеса стучат вот так вот. Сразу с ритмом, так с темпом. Да-да-да. Вот именно в такое, в полу, я говорю, полумарш. А когда я приехала к нашему саунд-продюсеру Славишку, это он же аранжировщик, он же и автор именно музыки, напела ему,
Он говорит, Ян, давай делать, потому что надо. Вот надо быстро выпускать. Если есть идея, давай. Мы пришли в студию, и уже в студии я придумала припев. То есть вот так. Оце вас швидкість. Що за сюжет? Розкажіть. Це якась у вас була мета. Епатувати. Так. Чи провокативна? Чи дійсно ви хочете закликати увагу людей до якихось таких соціальних процесів? Звісно. Розкажіть про це. Я... Честно скажу, думала что-то такое провокационное снять, потому что вот в куплете, если почитать, там просто слова достаточно быстро идут, если почитать, там заметен социальный подтекст, то что ребята, люди выходят только ночью, они не могут себя показать днем, они скрываются. Ломают судьбы себе, ломают судьбы тем женщинам, которые, с которыми начинают строить какие-то отношения, семьи заводят. Ну, то есть посыл какой, надо принимать себя и вот следить вообще за собой. То есть толерантность в большом объеме – это принятие себя. От того, если ты себя принимаешь, так же точно ты будешь принимать и людей, какими бы они ни были, какое вероисповедание, это всего касается. Тобто поэтому... ця пісня, вона присвячена там лише представникам ЛГБТ спільноти, чи в принципі це для всіх і кожного? Да. Так, на все, то есть есть ребята, которые выражают себя просто все лицо в татуировках. Ну, то есть это уже сейчас мы уже поняли, что Украина более стала толерантной. Потому что вот эта песня наша и наш клип, он просто как лакмусовая бумажка. Я боялась, что в Ютубе просто, я не знаю, заклюют. Нет, вообще многие пишут, что хорошо, что поднимаете тему, и мы можем, обычные ребята, сказать, все хорошо, выдохните, хватит напрягаться, мы вас принимаем. То есть их не надо любить или еще, просто принимать. Такие люди есть, и они... Это их не достойно, право. Да, самовыражаться, пожалуйста, мы... Все окей. Як хлопець, який став героєм кліпу, став зіркою своєму оточенні. Кстати, да, Влад, спасибо большое за его историю. У нас к презентации, видео к релизу, целая его история о том, что его, он меня вдохновил. Вообще, мы тоже с ним так познакомились в соцсетях, когда я призвала рассказать свою историю. Вот если были угнетения какие-то, что-то подобное, он откликнулся, и меня очень тронула его история, потому что он открытый гей с 14 лет. То есть вся школьная, да, история, когда там, я не знаю, в моем возрасте за очки могли там, я не знаю, дать в лоб просто. А тут человек, да, за яркие... Вот да, в то время было вообще жестко. Сейчас, ну, ему доставалось, конечно, его там и плевали, и обливали чем-то. Там много очень историй, но опять же, да, вот мы там борцы за свое, за музыкальное общество, и сколько бы ни было преград терпеть, вот он какое-то время терпел, пережил это, и сейчас к нему подходят те же ребята, которые его угнетали, и говорят, что они уважают его за то, что он не скрывает. Но он такой, какой он есть, и он не скрывается, потому что ну, все знают, что много... истории с трагическим концом. Uh-huh. То есть человек себя закапывает, закрывает и потом просто шагает там, не знаю, оттуда, откуда не надо. Лучше открыться, получить ответ и увидеть, что не все так плохо. А що ти можеш взагалі порадити людям, які дивляться? Ну, я маю на увазі взагалі тут, без там якихось зачіпок згідно з вашим там віросповіданням чи сексуальною орієнтацією, але всі люди в своєму житті стикаються там з певними труднощами, так, неприйняття це може бути в родині або в суспільстві. Що ти порадиш, аби поважати самого себе, так, і, напевно, не боятися, так, не треба ламати себе? Ну, вот песня «Смелыва», опять же. Послухайте, быть так, смелее. Вы читаете. Не, ну, да это не просто. Быть смелее, наверное, перед самим собой. Ага. То есть, ну, если ты сам не можешь справиться, пойди, сейчас есть психо... даже не психологи, а прям психотренажи целые, которые люди приходят, и они друг другу помогают тем, что человек просто уже пошел туда и увидел, что он не один такой.
Сейчас, в принципе, проблема стоит, особенно у молодежи, с самоориентацией в плане не сексуальной, а чем я хочу заниматься, вот что мне делать, что я вообще, ешь, зачем я родился, своим. Да, и это, наверное, то, что все-таки жизнь в какой-то степени становится облегченной, у нас уже много моментов, которые там, чтобы добыть воду, нам не надо рыть колодец каждый день, это у нас много свободного времени, от этого мы не знаем, куда его потратить, и просто забиваем его всякими глупыми мыслями. Делать лучше, чем думать, особенно не о том, чем надо. Родителям совет, пожалуйста, отводите детей в какие-то вот спортивные секции, дайте им найти себя. Я очень благодарна своей маме, есть такая возможность. Мамуль, спасибо тебе большое, что вот она меня вовремя все-таки дала возможность выбрать, чем же мне заниматься. Я занимаюсь этим просто всю свою жизнь и счастлива. Тобто ось така свобода вибору, свобода там розвитку свого шляху творчого, професійного, це дійсно варто дуже великого. Тому батьки, не зачиняйте своїх дітей, давайте їм розвиватися, якось наша прекрасна гостя Яніна. Але, ну, зрештою, повертаємося до творчості. Так, і ось гурт «Марлен», які подальші плани на найближчий період, так і, можливо, навіть довгостроковий. Ну, там заявити ще гучніше на себе. Там відбір на Євробачення, скажімо, зараз нас, хто не з'являється в цій студії, там дуже багато з мотивів, або хтось вже бере участь. Хтось брав, чи хтось там подав заявку, наприклад? Чесно, даже не подавали заявку, потому что понимали, что, ну, это большая ответственность. Опять же, хочется что-то особое. Когда родится, не хочется, знаете, в потугах там что-то специально делать. Когда родится песня, которая понятно будет, что для этого проекта подходит, тогда, возможно, все, почему нет. Это классная платформа для молодых, отличная просто. Угу. У нас планы. 26 января у меня был день рождения, я подарила всем слушателям песню «Странные дни». Это первая песня моего сочинения на русском языке. Вот. Ну, пока что заходит, и такие теплые отзывы мне очень... Это греет душу. Вот. Слушайте, делитесь своим впечатлением. Мы очень хотим весной выпустить альбом уже, потому что материала много. Мы очень активно работаем над этим, и я очень надеюсь, что весной я прийду к вам і скажу, вот он, пожалуйста. Клас, ми це обов'язково, як то кажуть, ловимо на слові і обов'язково зустрінемося. Яніна Жеман була в цій студії фронтвумен гурту «Марлен». Слідкуйте за нашими ефірами, чекайте на нові кліпи «Марлен» тут. Ну і продовжується «Київський ранок». Так, продовжуємо. Так, я думаю, що зараз є сенс перейти до нашого наступного сюжету. Там щось буде дуже цікаве і дуже керамічне.